Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало» і наш огляд подій минулого тижня. Його особливістю стало те, що конфлікт із Києва перемістився в регіони. На Сумщині тиждень почався з розгону ночівлі мітингувальників у сумському будинку рад. Щоб розуміти, що відбулося, треба згадати атмосферу недільного мітингу. На нього було дуже багато людей і, очевидно, під впливом енергетики натовпу лідерів місцевої опозиції понесло. Щоб не відбувалося в нашому місті, на цій площі, я вам особисто гарантую, я, Олександр Лисенко, голова фракції, гарантую, що на цій площі буде порядок. І буде порядок в усьому місті. Немає міського голови нікому сьогодні гарантувати, що буде порядок. Але ми з вами разом замінимо сьогодні всіх, і адміністрацію, і міського голову, тому що ми разом влада. А ось ще один фрагмент. А немає міського голови з нами тут, немає його. Геннадій Михайлович, де ви? Владимир каже, що він має прибути. Поки він не прибув, його обов'язки буду виконувати я. Наведення порядку у розумінні лідерів опозиції означало навіть не захоплення, а організацію ночівлі у будинку рад та завалення входів до обласної адміністрації лантухами і снігом. Вночі мирна ночівля була перервана міліцією. Ось версія міліції. Міліція звернулася до мітингувальників із заявою, що їх дії є протизаконними, і попросила залишити приміщення. Після чого з боку правоохоронців було ще декілька звернень до учасників масових заходів із аналогічними вимогами. Більшість з них виконали цю вимогу. Ті, хто намагався чинити опір, були затримані. У них вилучили каски та палиці. До Сумського міського відділу міліції доставлено 14 чоловік. Сьогодні станом на 14 годину були затримані ще дві особи, які брали участь в незаконному захопленні фоє. А ось версія опозиції. Просто так, як кажуть, без об'явлення вини. Згори, з другого поверху, топот, стук, грюк з матами, вон отсюда, все, жодного попередження. За даними опозиціонерів, мітингувальників з будинку рад витісняли не місцеві правоохоронці. Інформація вже це не є секретом, що вони шостки, внутрішні війська з шостки приїхали для того, щоб розганяти сумчан. За підсумками подій тієї ночі було затримані 14 чоловік, з них двоє неповнолітніх. Всього, за даними міліції, у протестних акціях брало участь 57 осіб молодше 18 років. Це є порушенням етичних норм щодо неприпустимості використання дітей у політичній боротьбі. Тому, можливо, вперше я поділяю позицію обласного прокурора. Звертаюся до батьків, дітей яких радикально налаштовані особи залучають до протиправних дій. Не допускайте, щоб ваші діти ставали на шлях злочину. Єдина поправка – участь у мирних акціях не є правопорушенням. А ось як опинилися діти серед учасників акції протесту, ми запитали у Олександра Лисенка. Скажіть, будь ласка, чому вночі серед протестувальників у будинку рад були діти? Мені сказали, що дві дитини було віком до 16 років. Ви знаєте, я можу сказати, що про наші чолові партії, які там знаходилися, серед наших активістів дітей не було. Якщо хтось просто зайшов подивитися, що як хтось із дітей зайшов подивитися там в службу, подивитися, що відбувається, то якби за них мені важко віднести якусь відповідальність. Скажіть, будь ласка, а ви вели взагалі облік тих, хто залишився на ніч? Ви знаєте, особисто в мене цей час не було, і якби облік людей наші були, наші активісти, то ми знаємо, хто там був, наприклад, да? А ті люди, які приходили там в громадські організації, там зрозуміло, що не тільки представники партії «Батьківщини» були присутні, а було багато громадських організацій. Ну а хто взагалі несе відповідальність за цю ночівлю? Хто конкретно? За ночівлю там відбувався прийом народного депутата Шульги. Який там знаходився просто під час розгону, що там залишилася депутат Купринчик,
народний депутат, то вона була прийомка між нього. От, і до нього стояла черга людей, які з ним спілкувалися. Але ж там були діти. Чому вони не були відправлені додому? Ну, ви знаєте, я жодних дітей там не бачив особисто, да? От як при своїй присутності, як я там був, я жодних дітей там не бачив. А от тоді вже з'ясувалося, що було дві особи, яким не було 18 років. Да. Ну, мабуть, вони або з друзями були, або просто зайшли подивитися і якби невчасно не пішли додому. Ну, я так розумію, тому що ніхто ж не запрошував на мітинги, але ніхто не заперечував, людям буде присутні на мітинги. А після мітингу люди зайшли на прийом, тут зрозуміло, що хлопців, молодих хлопців, депутат Шульга прийом з ними не вів. Ну, от, і... Ну, ви конкретно обіцяли взяти на себе відповідальність за все, сказали, що ви наведете порядок тут, замість мене. Так, я таке, звісно, я таке. Ну, я ж не казав, що я зараз буду перевіряти паспорти у людей, от, і якби в мене була така можливість, щоб мені надавали документи, і по документах туди запускати людей, а так заходили всі, і ми казали хлопцям, які так дивимося, що дуже молодо вигляді, що хлопці, йдіть, будь ласка, додому. От, і аби я ще не був хворий, то, звісно, я залишився і всю ніч би був. А так як тільки з лікарні виписався, то в мене ще й температура в той час піднялася, то я поїхав. Тому мене не було в той час. Чесно говорячи, достатньо цікава позиція для людини, яка проголосила себе мером. У мене склалося враження, що ця спроба нібито захоплення обласної державної адміністрації була суцільною авантюрою. У нас в гостях один з лідерів сумської опозиції, депутат обласної ради Микола Клочко. Доброго дня. Я не бачив вас на цьому мітингу. Чи були ви організатором? Ні. 26-го числа мене взагалі не було в місті Суми. Я був 24-го, 25-го, коли відбувалася сесія обласної ради. Я думаю, що ви бачили всі ті події, які там відбувалися. Ми повернемось до цього. А як взагалі ви ставитесь до цієї спроби захоплення обласної державної адміністрації? А ви вважаєте, що це була спроба захоплення? Ну, я взагалі так не вважаю. Там офіційно відбувався прийом народного депутата Володимира Шульги, на який прийшли люди. З формальної точки зору це цілком нормальне явище. Люди зайшли на цей прийом. Володимир Шульга взяв на себе всю повноту відповідальності. І те, що відбулося вночі, взагалі для мене не зрозуміло. Якщо міліція вважала, що там є незаконні дії, вони повинні були попередити людей, сказати, хлопці, вони ж там не озброєні, там не якісь не агресивні. Виходьте. Інакше ми будемо звільняти цю залу. Я думаю, щоб на цьому все закінчилось. Ви знаєте, от у мене склалося таке враження, що це було зроблено в рамках якогось такого тренду. Там в інших областях захоплюють адміністрацію, давайте і ми це зробимо. Чи це взагалі є ефективним методом в наших сумських умовах? Ну, я завжди був прихильником того, що мирний спротив, він але наполегливий. Він більш ефективний, ніж якісь такі спроби вдіяти поза рамками або на грані, на межі правового поля. Я вважаю, що від того, що ти сядеш у крісло мера фізично, ти не станеш мером. Від того, що ти себе об'являєш, що я тепер мер, ти мером не стаєш або губернатором. Тому що є легітимні важелі, і той же міський голова або голова обласної адміністрації державної з сусіднього приміщення буде керувати, і люди будуть виконувати його накази, тому що він діє в рамках того правового поля, яке є в країні. Але в той же час люди мають право і повинні втиснути на владу мирним шляхом, якщо вони не згодні з діями. І, до речі, люди відстояли своє право, в тому числі на мирний спротив. Ви знаєте, що дотиснули владу і були скасовані, і ми, до речі, з вами про це говорили, що ці закони недолугі і фактично вони позбавляють нас багатьох свобод і протирічать Конституції, яка забороняє обмежувати права і свободи громадян. Тому я вважаю, що лише мирний спротив, і до речі, я вважаю, що ми повинні повернутися на ці рейки і добуватися від влади того, щоб вона йшла на поступки
і влада на це реагує. От ми бачили навіть по тому, як це відбулося на сесії 24 числа, коли все-таки знайшлася певна кількість депутатів з розумом, да, навіть в провладних фракціях, які зрозуміли, що якщо прийметься заява, я нагадаю, що хотіли провладні фракції прийняти заяву від цієї Сумської області на підтримку президента, якщо його приймуть, то буде дуже великий конфлікт. Я вважаю, що знайшлися розумні голови, і це дуже добре. Таким способом, способом такого тихого, мирного, але наполегливого тиску нам і треба діяти далі. Тоді у мене запитання стосовно того, що виявилося під час цього голосування, що немає вже абсолютної більшості у навіть серед повністю регіональної більшості в обласній раді. Виявилося те, що у кожній, і про це я, до речі, казав, що у кожній фракції є розумні люди. Не без прив'язки до якоїсь політичної сили, які розуміють відповідальність за свої дії. І це дуже добре. Якщо ці люди і в опозиції, і у владі будуть у таких критичних ситуаціях діяти синхронно, розуміючи наслідки своїх дій, то це буде перемогою громади. Які дії має вжити опозиція для того, щоб створити більшість таких розумних людей, для того, щоб фактично захопити владу умними людьми? Я б сказав, щоб охопити владу розумними людьми, треба, по-перше, вести перемовини, жорсткі перемовини, пояснюючи наслідки, які можуть бути після прийняття певних рішень, щоб люди усвідомлювали свою відповідальність у всіх міських радах, міських, місцевих, районних і обласній раді. Це найголовніше. І друге, це підтримка все-таки вулиці, це підтримка великих мас громадян. Функція яких? Функція яких, щоб вони показували, щоб депутати від влади бачили, що все-таки Сумська область, вона опозиційно налаштована. Що у нас на останніх виборах до Верховної Ради більшість голосів отримала опозиція. І це чинник треба враховувати. І не можна, маючи меншу підтримку, нав'язувати більшості громадян свою позицію. Чому не можна? Не можна, тому що народ є джерело влади. І з цим треба рахуватися. Ми джерело влади, ми народ. Це, до речі, прописано в Конституції, яку повинні всі виконувати. Однак, незважаючи на це, ви опинилися в чорному списку партій регіонів. Чому? Я вважаю, що це взагалі дурниця велика, але, знаєте, я навіть їм вдячний за це. Сумчани побачили, хто є хто, хто є дійсно ті люди, які борються за їхні права. А партія регіонів зараз, і обласне керівництво, і міське керівництво, несе повну відповідальність за долю опозиціонерів і їхніх родин. Не дай Бог, що з ними трапиться. В цьому будуть винні якраз партія регіонів. І вона за це взяла на себе відповідальність. А тепер про реакцію партії регіонів на ці події. З одного боку, деякі опасаються за безпеку сімей. У нас теж є батьки, у нас теж є сім'ї, у нас теж є діти. І не кожен чоловік може витримати, коли приходить толпа в 300-400 чоловік, становиться возле дому, починає кричати. Саме в цьому опасне те, що ці, опять же, так називаємо лідери політичних сил, вони не контролюють цю толпу. Я не розумію навіть, що це. Нема ні в кого мого телефону, якщо вони зі мною хочуть побалакати або якісь питання запитати. Будь ласка, я ж ховаю, чого йти до моїх батьків додому. Те ж саме відбувалося і ще з деякими представниками нашої партії. Дійсно, під час мітингу 26 січня був намір йти ходою на Роменську, де живуть брати Перепеки. А взагалі зараз у Сумах наростає протистояння між противниками та прихильниками партії регіонів. Останні вирішили піти в наступ. У понеділок декілька маловідомих громадських організацій створили цілий рух. Громадські організації, Батьківський комітет, «Честь маю», «Козацтво Запорізьке» і інші – виступають ініціаторами створення громадського неполітичного, я ще раз підкреслюю, неполітичного руху за Сумщину. Цей рух має об'єднати усі здорові сили суспільства для забезпечення
конструктивного діалогу між усіма учасниками процесу, владою та опозицією. У вівторок свою позицію заявили проросійські організації. Головна мета така, щоб звернутися до голови обласної адміністрації, до правоохоронних органів з закликом забезпечити правопорядок і не допустити в нашому місті кровопролиття. Оце саме головне сьогодні. Ми повинні зберегти мир і спокій в нашій державі. Щоб зберегти мир та спокій, зібралися біля меморіалу загиблим у війні та традиційно звинуватили своїх опонентів у фашизмі. Очевидно, для порозуміння. Меня заставило мое сердце. Оно очень болит за то, что происходит в стране. Я категорически против войны, кровопролития, против вот этого фашистского налета и на все территории региона Украины. Категорически против. Это неправильно, я считаю. Люди, те, которые, допустим, выходят, допустим, они многие не знают, в чем проблема и чего они туда вышли. Просто надо, щоб люди це розуміли і щоб вони осознали, допустим, що вони не праві і що воно хорошим це не закінчиться. Ой, дійсно не закінчиться, особливо якщо люди не знають, для чого вони приходять на мітинги модного нинче тренду. Стоп Майдан або Майдан. Кого тут оборону додержиться? За Янукович. А від кого? Що значить кого? Від народу українського. От народа? Ну, конечно. Це було не Суми, інше місто. Однак точка зору дуже красномовна. Тим не менш, було б невірно трактувати антимайданні рухи як проплачені владою. Велика кількість людей сподівається саме на владу і не довіряє опозиції. Багато людей, і в тому числі противників влади, стурбовані зростанням радикальних настроїв у суспільстві. Тому «Стоп Майдан» – це не тільки ініціатива влади. Був свій «Стоп Майдан» і у Сумах. Зібралося десь біля тисячі людей, які засвідчили підтримку Віктору Януковичу, засудили фашистів-екстремістів і нібито розблокували входи до обласної державної адміністрації, прибравши лантухи із снігом, залишені попередньо. Однак вхід для громадян до будівлі все рівно неможливий, оскільки будинок заблокований ізнутрі самою обласною державною адміністрацією. Наступного дня на свій мітинг зібралися противники Віктора Януковича. Треба відзначити, що в Сумах поки що, незважаючи на мітингування з обох боків, ініціатив з боку влади, спрямованих на провокування насилля, не було. В інших регіонах, де великим є російський вплив, готується протистояння. У недільному випуску першого каналу російського телебачення я побачив, як з ініціативи місцевої влади Севастополя нібито для боротьби з екстремізмом формуються бойові групи, яким роздають біти та палиці. Для чого озброювати рішуче налаштованих людей в місті, де не було виступів проти влади, зовсім не зрозуміло. Чи може навмисно створюється атмосфера істерії, яку потім можна використовувати для розколу України? Поки центральна влада демонструє готовність до компромісів, у Харкові відбулося зібрання первинних організацій Партії регіонів, на якому було створено Український фронт та Народна гвардія у складі колишніх охранців, козаків, клубу «Оплот», російського байк-клубу «Нічні вовки». Нагадаю, що до Харкова у Києві протестувальники вже почали створювати власну гвардію. У мене складається враження, що і опозиція, і влада зараз змагаються у безвідповідальності, що не може не викликати обурення місцевого самоврядування, яке у Сумах опинилося поміж двох огнів. І сьогодні говорить о том, що от ти візьми нашу сторону, і ти будеш хороший. И ты будешь нашим мэром. Я не буду так говорить, что какую сторону или какую сторону. Мне вообще абсолютно все равно, буду я мэром или не буду я мэром. Но сегодня город должен работать. Я не верю вашим лидерам, ни Яценюку, ни Кличко, ни Тягнибоку, ни Порошенко, никому, что вы придете к власти и все измените страну. Вы не хотите менять страну, вы хотите взять власть. Будете менять систему, позовите. А пока вы меняете депутатов 7-го скликания на 8-го и 4-го президента на 5-го, это без меня.
На переконання Геннадія Мінаєва, у Сумах і по всій країні вже давно завершилися мирні акції протесту, натомість почалися інші процеси. В Сумах почалася вчора революція. Я в понедельник вам, дебилам всем, говорил, обнулите ситуацию. В тот понедельник, неделю назад, обнулите ситуацию, разойдитесь по сторонам. И одной стороне, и другой стороне. Садитесь за стол переговоров. Нет, вам нужна была революция, вы ее получили. А теперь что? А теперь за ваши идеи міський голова несе ответственность. Міський голова революции не поддерживает. У відповідному нереволюційному дусі був складений проект звернення до Віктора Януковича, прийнятий сесією міської ради. Вельми шановний Віктор Федорович, Сумська міська рада вкрай обурена тим, що протягом останніх декількох місяців в Україні триває гостра політична криза, яка на сьогодні призвела до відкритого конфлікту між владою та громадянським суспільством. Депутати міської ради вимагають від президента підписати скасування законів 16 січня, покарати винних у кровопролитті під час мирних акцій, звільнити ув'язнених мітингувальників без будь-яких умов, а також доручити новому складу Кабміну підписати угоду про асоціацію з ЄС до 31 березня. Правки до цього проєкту рідного міста, запропоновані депутатами від фракції Партії регіонів та Батьківщини, не були підтримані. Цікаво, що прокуратура вже протестувала саму можливість прийняття подібних заяв, а незалежні юристи, навпаки, обґрунтували безглуздість такого протесту. А тепер сухий підсумок минулого тижня. Хоча певну готовність до компромісу продемонстрував Віктор Янукович, радикальне крило в Партії регіонів тільки загострює протистояння. Так само, як і радикальне крило в майданному русі. Конфлікт навмисно роздмухується на регіональному рівні. Жодна з сторін не бажає йти на поступки, керуючись лише власними інтересами, а не інтересами країни. І це привело до радикалізації політичного процесу. До голосу розуму, який би могли транслювати суспільству і політикуму моральні авторитети на кшталт учасників ініціативи 1 грудня, вже до них вже ніхто не дослухається. Головними акторами становляться ті, хто мав би бути на узбіччі політики – правий сектор або бойовики провладних груп. Я вважаю, з величезною повагою ставлюсь там, до Володики Гузара або до Євгена Олександровича Сверстюка або до Семена Фішовича Глузмана. Тобто я вважаю, що їхнє слово для мене особисто важливо, але коли вони виходять на широку, там, велику політичну трибуну, то їх так само не чують, бо, ну, по-перше, вони не говорять гаслами, а людей, на жаль, опозиція привчила до розмови гаслами, абстрактними, безсенсовими гаслами. Колись було зіпсоване слово «демократія», потім було зіпсоване слово «справедливість». Ну, тобто вони вже нічого не означають. Або кожен думає про своє. Тому я би не порівнював взагалі вплив на суспільство там, умовного правого сектора і ініціативи 1 грудня. Тому що я думаю, що для людей, які думають і читають, думка от цих наших ексакалів не тільки визвольний рух, а просто думки, вона важлива. Для мене особисто так. А думка правого сектору, вона важлива для дуже малої частини, я думаю, протестного, майданного руху. Чи є ця думка взагалі? І чи є ця думка? Бо, наприклад, коли позавчора один з лідерів правого сектору дав перший свій коментар польській газеті «Річ Посполіта», це відразу викликало скандал, попри те, що він, очевидно, добре, по-своєму добре і по-своєму хороша людина, але він відразу сказав річ про те, що перемишелі, кілька пов'ятів мають бути повернені Україні. Зрозуміло, що в цій ситуації це просто удар під дих суспільній думці Польщі, яка нас підтримує. І при тому я не заперечую, ну, на право його так думати, але вони не здатні, ну, на таку рефлексію, яка була б всенаціональною, об'єднуючою і так далі. Тобто це та група, яка має бути на маргінесі. А вона і є на маргінесі. Насправді, от я як людина, яка є на Майдані, я сприймаю ситуацію на Грушевського як безумовно яскраву, але абсолютно маргінальний прояв, я думаю, спровокований людьми в штатському, не сумніваюся в цьому. А далі туди вписалася величезна кількість
безумовних патріотів, відчайдухів, якими можна дійсно і треба пишатись, і яких треба підтримувати. Тому, знаєте, це як були ці спецбоївки НКВДські, в які записувалися справжні патріоти, і думаючи, що вони таким чином наблизять незалежну Україну. Тому я не можу це адресувати безпосередньо правому сектору, бо це буде несправедливо і нечесно. От, але те, що це чужий сценарій, я думаю, очевидно, і він погіршив, так сказати, акції на перемогу, бо в лобовому зіткненні мирного, все-таки мирного національного протесту і цих тонтон-макутів, бандитів на службі держави, мирний Майдан не має шансів. Тому, відповідно, якщо ми хочемо виграти, то ми маємо уникати лобових ударів, бо вони вчилися розбивати ці натовпи, так би мовити, вони на тюрмах, на фанатах відпрацьовували все це. А ми вчилися писати статті, думати про спільне майбутнє і так далі. У запалі боротьби обидві сторони будують боївки та фронти. Натомість того, щоб будувати суспільний діалог, і все це сумно і небезпечно для держави. А щоб закінчити не на сумній ноті, весела новина про громадську ініціативу. Як відомо, пан Азаров, відомий борець з євроінтеграцією, з якого почався весь цей безлад після відставки, поїхав не в Калугу або Бердичів, а в Австрію. У зв'язку з підозрою, що його викрали європейські гомосексуалісти, проти яких він наполегливо боровся на антимайдані, і насильно утримують його в одній з країн ЄС, найімовірніше в Австрії, в Україні створено комітет визволення Азарова. Комітет звернеться до уряду Австрійської Республіки з настійливою вимогою повернути Азарова Україні. Ось, мабуть, і все на сьогодні. Тримайтеся!